Олександр Петров має 40-річний водійський стаж. Починав зі старенького ГАЗ-51, потім були більш комфортні автомобілі. Найбільш у своєму житті накрутив за одну поїздку 4 тисячі кілометрів до Естонії і назад. Це та романтика була. Та було цікаво попутешествувати, поїздити. Командир року, да? Був ще, як ви знаєте, Совєтський Союз. Поїздили ми і по Прибалтиці, і до Урала доїжджали, і Україну ми іскали цілі всю. Було цікаво, та і зараз цікаво. Працюватиме з автомобілями, доки вистачить сил, каже Олександр Петров. Такі ж ентузіасти всі у цьому залі. Вони приймали привітання від міста з нагоди професійного свята. Автотранспорт – це життєві артерії нашого міста. І я хочу вас запевнити, що ми робили, робимо і робити завжди все будемо для того, щоб покращувати наше дорожнє господарство. І я дуже вдячний всім водіям і керівникам цих підприємств, що вони з розумінням відносяться до своєї роботи і теж виконують її. Відзначили на урочистостях роботу автоперевізників в умовах карантинних обмежень. Як і в кожній галузі, в автомобільній тепер є свої правила. Головна задача – якісне перевезення пасажирів та вантажів, а також утримання в належному стані міських доріг. Криворізькі представники цих сфер можуть бути прикладом для інших міст. Привітали і ветеранів автомобільної справи і дорожнього господарства. Зокрема, і тих, хто досі залишається в строю і передає досвід молодим колегам. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.